Наше завдання – це справедливе фінансування освіти і науки. Гроші допомагають подолати нерівність, але гроші можуть, особливо коли їх недостатньо, поглиблювати цю нерівність. І це відбувається в освіті. Тому завдання уникнути другого і забезпечити перше – подолання нерівності. Система середньої освіти фінансується за рахунок освітньої субвенції, закріплених за місцевими бюджетами видатків. І напружені ситуації з виплатою заробітної плати ми отримали у Чернігівській області. Я хочу доповісти, що сьогодні на засіданні уряду було ухвалено розподіл резерву освітньої субвенції для усіх територіальних одиниць, для того, щоб ми спокійно завершили рік і у нас не було жодних проблем з виплатами заробітної плати. Обсяг субвенції на зарплату педагогічних працівників після першого читання це було передбачено 41,8 мільярда, зараз 52 мільярда. Це дозволить збільшити середню зарплату вчителя з урахуванням підвищення рівня мінімальної оплати праці в середньому на 50%. Ми змінюємо підходи до виплати стипендій студентам. Ми переконані, що необхідно збільшувати розмір стипендій і доводити його до анонсованого в законі про вищу освіту прожиткового мінімуму, починаючи з підвищених стипендій. Ось бачите на таблиці, ми пропонуємо, щоб мінімальна стипендія була 1100 гривень, максимальна стипендія на рівні прожиткового мінімуму для найкращих студентів 1600 гривень. Для тих, хто навчається на технічних, природничо-математичних, а також педагогічних спеціальностях, підвищена стипендія 1400 гривень, тому що нам важко мотивувати студентів, щоб навчалися саме на цих спеціальностях. Це один з засобів такої мотивації.